Сьогодні у Кам'янці-Подільському 200 контейнерних майданчиків. На 100 із них знаходяться спеціальні контейнери, в яких можна відсортовувати сміття. Міська влада виділила 150 тисяч для придбання спеціальних таких євроконтейнерів, які, думаю, будуть придбані найближчим часом. До цього всього ми готуємося придбати ще новий автомобіль, який би допомагав приватному секторі теж краще сортувати сміття.